Mr. President. Nice to meet you. Great honor and pleasure to meet you. Honor, you're very welcome. Very good to be here. Hello. Charles, how are you? Nice to meet you. Very good to see you. Good to see you. Thank you for having us. For us, privilege. Brandon Hall, thank you so much for having us. Це ж таки буде потужний сигнал посилення нашого, ну, хай я скажу, інвестиційного клімату. Особливо це важливо не тільки для наших людей, для нашого суспільства, але і для підприємців за кордоном. Тож, дуже, дуже дякую. І, ви знаєте, я думаю, що зараз настав дійсно історичний момент. Адже ніколи ще, від самих перших днів нашої незалежності, ми ніколи не мали таких величезних кейсів інвестиційного характеру в Україні. Саме тому це важливо, що ви прибули до України, і ми, власне, пишаємося тим, що ми можемо започаткувати такий процес. Да, і, можливо, це буде трохи не найбільший економічний проєкт в Україні. І хай там Україна, по суті, перетвориться на такий, знаєте, як економічний проєкт після війни, особливо в частині відновлення та відбудови. І дуже добре, що ми зможемо це робити разом. Що ж, я радий дійсно приймати вас, адже це дуже важливо для України, але я вірю в бізнес України, великий бізнес може так статися, має так статися, тож за вашою допомогою, за допомогою ваших професіоналів ми це все зможемо зробити. Дякую дуже. Дякую. Дійсно, великий привілей наразі бути з вами сьогодні і привести разом з зі мною свою певну компанію. І дійсно, це такий історичний момент, трохи не найбільша можливість об'єднати приватний і державний сектори у той час, коли технічні інновації можуть перетворитися на такий собі каталізатор розвитку. Я думаю, що зараз якраз настав час переходу на декарбонізовану економіку, і ви зможете також зробити свій внесок у глобальну економіку, використати ті інновації, той взаємозв'язок між приватним та державним сектором, аби забезпечити інвестиції ще й у цей напрямок. Тож маємо приватні, державні технології, а також перехідний процес, який створює чимало можливостей. І я думаю, що, знаєте, світ зараз визнає, по суті, що нам треба краще забезпечувати взаємодію між державними та приватними організаціями для того, щоб посприяти інвестиційному процесу, який потрібен як для України, так і всього світу.